Ну, здається, що фактична евакуація починається з моменту, коли ти сідаєш в бронемашину, в машину з бронекапсули. Але насправді перед тим проводиться досить значна логістична робота, тому що не можна просто людину вивезти і все. Прораховується, куди її будуть вести, можливо, допомога і багато інших таких питань. Але наша участь починається таки з посадки в бронемашину. Разом із поліцейськими ми їдемо у фронтову Авдіївку. Об'їжджаємо місце. Отримав від місцевих мешканців інформацію, хто хоче виїхати, або інформацію про те, де знаходяться люди, які потребують допомоги. Це люди похилого віку, яких немає ні зв'язку, ні можливості прийти, отримати гуманітарну допомогу або їжу. Беремо їжу та пропонуємо цим людям виїхати до більш безпечних місць. Деякі люди погоджуються. Навкруги сліди та рани війни. От їдемо ми досить швидко. Потрапляння зліва було у нас потрапляння. Тут, в принципі, по-іншому і не їздять. Зліва-справа сліди артилерійських обстрілів росіян. І хлопці розповідають, що тут напружена ситуація. В принципі, прилетіти може будь-якої миті. Тож треба постійно бути на поготові. Авдіївка зустрічає канонадою, руїнами та вирвами, які більше схожі на кратери. В повітрі ми періодично чуємо вибухи в різних, на різних напрямках. Тут йдуть досить активні бойові дії, ну там на фронті. Ну а оце наслідки влучання авіаційної бомби. От такі бойові дії зараз тут точаться. І такі калібри прилітають. Чим ближче до лінії фронту, а вона пролягає майже по околицях Авдіївки, тим гучніше. Ну десь кожні декілька хвилин ми чуємо або приход, прильот російського снаряду, або вихід. Тобто наш постріл. І, ну, кажуть хлопці, що це такий фон. Це постійно от так. Зараз звучить Авдіївка. Коли я питаю поліцейських, що вони тут роблять, відповідають просто. Спасаємо людей, ранених. Я прошу прощення. Вивозимо, евакуюємо людей, ті, хто желає, звісно, евакуюватися. Поліція тут постійно знаходиться, так. Да. То есть в любую минуту любой человек может обратиться за помощью, и мы, конечно же, не скажем. Город нельзя оставлять без полиции, ни в коем случае. До последнего. Пока здесь военные, пока население, город ни в коем случае нельзя оставлять. Полиция – это представители власти. И представники влади, які показують себе з найкращого боку. Уже привычные. І під свистами лежали, валялись, коли їздили в Стару Авдіївку, туди там постійно свистить. Вивозили теж ранених і попадали теж під обстріли. Але в Авдіївці, щоб потрапити під обстріл, їхати нікуди не треба. Тому готовність максимальна. Тут і аптечки, і зброя, і протигази. Протигази, до речі, мене лякають особливо, бо це захист від найстрашнішої зброї, часто забороненої. Нас обстрілювали зажигательними снарядами. Градом, кассетами. Два рази здання загоралось. Противогази допомогли отлично. Просто отлично. Ми сразу затушили. У нас огнетушителі є. Невдовзі чуємо серію вибухів. От град, я не знаю, прилітали, десь на краю лягло. А потім прилітає прямо по нас. Без свисту, без часу на те, щоб залягти. Ого! Цілий! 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 Нормально! Що там? І живі. Всі. А броні? Броні ж по автомобілі де? А де Коля? А броні автомобіль на вулиці там, де прилетіло. Де а Коля де? От прямо зараз, прямо під бабахнуло снаряд чи міна. Що таке? Ранений? Да. Аптечка. Аптечка є. У Сані, Сані, аптечка. А це де? Давай середню. Де? Куда? Давай. Потолок. Один із поліцейських, Микола, в момент вибуху був на вулиці. Прилетіло дуже близько. І пощастило, бо дістав кілька осколкових поранень у ногу і сильну контузію. Але вижив. Нормально, розвивай. Затеряйся. Ні, друже, все добре. Все добренько. Це контузія. Ну, от цього... От контузії не умруть.
Колеги Миколи допомагають пораненому. 12:44. Поліцейського, який приїхав евакуювати стареньких, самого доводиться вивозити. Нам довелося прервати евакуацію і евакуювати пораненого правоохоронця. Це війна і таке тут відбувається, на жаль. Ну, зараз дуже швидко їдемо до місця, де хлопці зможуть надати кваліфіковану допомогу. На момент прильоту поліцейський був біля броньовика. Можливо, той узяв на себе частину удару. Ну, оцих от, коли ми починали їхати, цього не було. Тобто це от під час того вибуху, коли Миколу поранило. А вже після огляду амуніції пораненого стає зрозуміло, якби не шолом та броня, він би загинув. Ну, це рівно на серце було. Прям лопатка права. Воно б ззаді вийшло під лопаткою і все. А в цей час інший екіпаж забрав старих з Авдіївки. Кидати людей навіть попри такі обставини не можна. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.